Бандерлоги прийшли, аби всі зрозуміли, далі так жити не можна. Якщо чиновники знущаються над нами, ми глумитимемося над ними. Якщо депутати дурять нас, ми обдуримо їх. Бандерлоги робитимуть з ними те, що вони кожен день роблять з нами. Якщо ми це говоримо, це правда. Завтра всі будуть думати так, як бандерлоги говорять сьогодні. Завтра всі лише подумають про те, про що бандерлоги говорять уже сьогодні. І пам'ятайте, якщо ми прийшли до вас, не чекайте нічого доброго. Ми починаємо. Мандатний флірт. Як куничка під куполом собі папіка шукала. Гаврилюк дякує, що я його фанатка. Зараз вишлемо всю фоточку з купальнику. Тест на толерантність. Хто з депутатів євроінтеграторів не любить блакитний колір? Відійдіть від мене. Відійдіть. Ви согласні? Врода чи мозок? Хто переможе на конкурсі «Міс Всесвіт Україна»? Ви знаєте, як звати прем'єр-міністра України? Неминуче покращення. Як влада українських містечок готується зустрічати гаранта? А що то у вас пізні обирають, білять? Що це таке у вас? Має шеф-ігр. Шеф-ігр? А, серйозно? Типа, голодний заяць. Ахтунг, Порошенко їде. Тільки ці слова змушують дрібних чиновників працювати. І сьогодні прийтимуть для гаранта чиновники селища міського типу Брусилів, що під Житомиром. Бандерлоги поїхали туди у образі помічників президента і наказали місцевій владі достойно зустріти Петра Олексійовича. Дивіться, як швидко занедбане село перетвориться на доглянуту українську слободу. І пам'ятайте, якщо бандерлоги прийшли до вас, не чекайте нічого доброго. Українські можновладці дуже полюбляють відкривати щось нове. Сьогодні відкривається ще, крім цієї школи, дві школи в місті Києві. Тому там, де ступає нога високопосадовця, зазвичай розквітає достаток і настає довгожданне покращення. Рубікон. Точка неповернення. І неважливо, що навколо цього покращення все той же безлад та розруха. Бандерлоги вирішили перевірити, на що здатна влада маленьких міст та сел, аби не впасти обличчям у бруд перед гарантом. Легенда проста. Приїзд президента. Готуємось! Ми вигадали власну службу – відділ забезпечення справ президента. І з таким посвідченням будь-хто виконає будь-які наші доручення. Це звичайнісінький український СМТ Брусилів. Щодо порядку, то його тут наводити і наводити. Ну що, колеги, я думаю, що обов'язково треба цей знак змінити, бо дивлячись на нього, не зрозуміло навіть, куди йде головна дорога. Я зафіксую це порушення. Знімаю Олександр, порушення. Записуйте. Перефарбувати. Перефарбувати. Фіксую порушення на відео. Бандерлоги інспектують місто та відправляються до голови місцевої адміністрації. Та начальство чи то у відпустці, чи то на нараді. Нас відправляють до секретаря. А от секретар навіть на секунду не сумнівається, що ми дійсно в відділ забезпечення справ президента. У нас наказ внутрішній, табличка в'їзд в місто, потім знаки по дорозі, розмітку більш-менш, ну, хоч в центрі хоча б. І з лівої сторони така жахлива заправка у вас є перед сміттєзвалищем. Ну що, бандерлоги поставили завдання брусилівській владі, як підготуватись до зустрічі президента. Чи встигне місцева влада підготуватись за два дні до приїзду гаранта, будемо спостерігати разом з вами. Отже, контролюємо. Підготовка до приїзду гаранта – день перший. О 9 ранку на вулицях Брусилова жодної роботи. Лише ближче до обіду починаються перші приготування. Буде діло, буде. Ждуть Петра Олексійовича. Та нарешті з'явились інші, бо ми вже почали переживати, що причепорити як слід брусилів нікому. Цікаво. Чи знають брусилівці, чого їх так несподівано вигнали працювати на спеку? А що за свято? Хтось в липні траву стриже, а? Яке свято? Яке? Які
знає про їх. Але дехто все ж таки володів більш чіткою інформацією. Я обираю білет. Що це таке у вас? Має шеф їхати. Шеф їхати? Серйозно? Типа шоколадний заяць. На другий день робота кипіла. І навіть державні прапори висіли на кожному стовпі. Але знак на в'їзді все ще був у занедбаному стані. Телефонуємо в адміністрацію дізнаватися. А знак в місто, і там пам'ятаєте, чи на дорозі знак головної дороги теж він був в такому жахливому стані. Там щось з ними зроблять? Казали, да, службі комунальні повинні були відфарбувати. Відфарбувати, так? Да? Тепер я ще нагадаю їм, так. Да. Що ж, завтра побачимо. Ранок дня Х. Під'їжджаємо до Брусилова. Нібито за годину під'їде кортеж гаранта. А ми перед тим перевіряємо об'єкти, над якими мала попрацювати місцева влада. Знак перекрасили. Молодці, брусиловці. Траву підстригли, свалку, возле свалки убрали. Заправка, яку повинні були привести в порядок, завісить. Начебто все виконали. Та от несподіванка, приготування ще не скінчилися. Так, що ж здесь? А здесь все ще білят бордюри. Президент уже должен ехать, а они все бордюри пилят. А краще б звернули увагу на інше. Но знак главной дороги так и не стал знаком главной дороги, так и остался он свастикой. Вот. Не доработали. Везде знак покрасили, а на выезде оставили как было. Вот так. В Брусилів президент, звісно ж, так і не доїхав. Але бандерлоги щасливі, бо цим невинним жартом наблизили брусилівців до обіцяного покращення. Один із наших бандерлогів, спеціальний кореспондент Вовочка, жаліється, що не може працювати. І заважають йому у цьому українські нардепи. Адже, незважаючи на проєвропейську орієнтацію, багато українських політиків все ще намагаються сховатися у чорній печері невігластва. Наприклад, депутат Мосійчук колись написав цілий пост у Фейсбуці про те, чому він не любить геїв. Цікаво, а як на це відреагував лідер його партії? Наш дуже спеціальний кореспондент Вовочка влаштує нардепам справжній тест на толерантність. Такого стіни парламенту іще не бачили, і ви так само. І пам'ятайте, гумор – найкращий антидепресант. Я Вовочка. Я гей. І журналіст. За час роботи в Верховній Раді я неодноразово вступав в гидку, неприємну і смердючу нетолерантність. Це... Для мене він авторитет. Одягніться так, як треба. Скориставшись порадою Олега Ляшка, я переодягаюся. Да. Пізнали? Це ж я, Вовочка. Цікаво. Йому сподобається? На жаль, мою вроду не оцінили, ще й клоуном обізвали. Немає можливості вас допустити. Чому ви вибрали карнавальний костюм? Але в мене є план Б. Сьогодні ми влаштуємо нашим євроінтеграторам тест на толерантність. Адже безвіз є, а європейських цінностей нема. О, Мосійчук, я чув, він не любить геїв. Мені байдуже, хто з ким спить. Відійдіть від мене. Відійдіть. Якби ви зразу сказали, я б з вами не спілкувався. От так. Цікаво, а Шкіряк такої самої думки? Я переконаний християнин, бо в Біблії все написано. А що саме Ісус Христос написав про геїв? Це дуже важливо. Ви знаєте, я не пам'ятаю, щоб Ісус Христос писав про геїв. Симпатичний бородач. Піду познайомлюсь. Я нормальний традиційної орієнтації чоловік. Говорить, що ми не нормальні, не стоїть. Я, наприклад, гей. Вам і мені подобається носити бороду, да? Ну, я ношу бороду. Вопрос следующий. Представьте, що в обществі ношення бороди вообще не нормальне. А вам вона дуже подобається. І ви от розумієте, що борода – це ваша. Я вам кажуть, Вася, ти чо? Простите за фамільярність. Слушай, ты чё, сбрей бороду, будь нормальным. Еще раз. Я считаю, что Украина православная страна. Ну, вот, кстати, появился Олег Валерьевич, думаю, лучше его на эту тему спросить. Спасибо. Я сподіваюсь, цього разу пані Олежа оцінить мій образ.
О, добрий день. До свидания. Схоже, ГМ тут не раді. Ну, нарешті, в стрічці новин з'явилась хоч якась подія, яка витіснила масову істерію Саакашвілі. Презентація нового айфону. Засоби масової інформації повідомили про те, що президент Порошенко вилетів з робочим візитом до Америки. Але бандерлогів не проведеш. За нашими даними, гаранта запросили на закриту частину цієї презентації, адже лімітована частина нових айфонів була розроблена спеціально для українських депутатів. Бандерлогам теж вдалося потрапити на цей закритий VIP-показ. Спеціально тільки для наших глядачів унікальні кадри. Привіт, я Тім Кук, і зараз ми розпочинаємо закриту презентацію для представників української влади. Дякую Петру Порошенку, що виділив час і зміг бути особисто присутнім на ній. Як ви знаєте, компанія Apple 2 роки в рамках співробітництва з українською владою розробляла лімітовану серію телефонів iPhone ексклюзивно тільки для українських депутатів та міністрів. До речі, дякую, що виділили з бюджету на це 150 мільйонів доларів, хоча до нас чомусь дійшло тільки 50. Але не страшно. Тож почнемо. Перша ексклюзивна функція. Якщо ви втомилися від роботи і вирішили замовити собі гарячу дівчину в сауну, робіть це прямо під час засідання ради. Функція «Я мачо» змінить переписку з коханкою. Діалог із нею в об'єктивах папараці буде виглядати як миле щебетання з вашою дружиною, яка просить вас купити хліба до борщу. Продовжуємо. Дякую. Продовжуємо. Друге оновлення, яке допоможе зберегти вашу репутацію білою, як колір нашого нового корпусу. Спеціальна програма «Чисті руки». Тепер ви без проблем можете вести переписки про хабарі та вирішення комерційних питань прямо в сесійному залі. Наприклад, знайомий бізнесмен пропонує вам хабар 50 тисяч доларів за зміни в законі. Беріть, не бійтеся. Навіть якщо папараці зафіксують ваші перемовини, то на екрані їхніх телекамер замість переписки про хабар журналісти побачать ось такий діалог. Ця унікальна програма змінює реальність за допомогою нейромереж на квантовому рівні. Але для вас це дуже складно. Просто користуйтесь цим. І наостанок – головна функція телефону. Це спільна розробка двох корпорацій-гігантів – Apple та система Рада. Завдяки додатку «Кнопкодав» ви можете голосувати, не встаючи з топчану на пляжі, як за себе, так і за своїх колег, за допомогою функції «Так Айтфі». Дякую за те, що обрали Apple, а не Samsung в якості головного телефона української політики. Успішної вам роботи, панове корупціонери! Як повідомили бандерлогам анонімні джерела, Петро Порошенко вже замовив партію таких айфонів з депутатською прошивкою для членів своєї фракції. А поки вони ще летять у літаку з гарантом і не дісталися парламенту, наша куничка встигла застукати нардепів на гарячому. Інтимні переписки під куполом Ради, які ви прочитаєте першими. Дивіться, буде гаряче. Зазвичай вони працюють ось так. Бандерлоги розпочинають найзухвалішу віртуальну провокацію на українському телебаченні. Я проведу тест на вірність серед наших нардепів. Хто виявиться по-справжньому вірним дружині, а хто не проти пофліртувати, а можливо і не тільки, з молодою ефектною дівчиною. При онлайн-знайомстві фото 80% інформації про тебе. Тож на вигаданий профіль ми ставимо фотографію звабливої брюнетки. А для того, щоб закріпити враження, скачуємо фото в купальнику. І в Раду 10 ранку. Зухвалий експеримент починаємо зі справжнього чоловіка. Це Юрій Береза. Він у формі та з бойовим досвідом. Як складеться у нього на фронті любовному? Чекати на відповідь доводиться недовго.
Тим часом беремось за козака Гаврилюка. Він порівняно нещодавно одружився, а в честь своїх заручень, ніби голівудська зірка, зібрав прес-конференцію. Та чи встоїть наш молодий перед ефектною брюнеткою? Гаврилюк уже годину не відписує нам зовсім. Але це поки. До нашого козака ми ще повернемось. Далі під куничним прицілом радикал Мосийчук. Він схуд, помолодів та нещодавно одружився. І хоч нардеп ретельно ховає свій телефон від фотокамер, для бандерлогів, повірте, це взагалі не проблема. Ось він відкрив фотографію, уважно її роздивляється. І одразу, без вагань, відповідає. Я йду в наступ, бо Ігор гаряченький. Ну, не даремно, радикал вже втретє любується фото. Так, а тепер відправляємо фоточку. Хіба він тут і стоїть? А поки Мосичук розглядає красиве тіло, продовжуємо чіпляти березу. Береза пише, що він старий дідусь. Пробідняється. Сватає 12-ти рука. Хто точно молодий і у гарному костюмі, то це Гаврилюк. Тому я буду наполегливіша. Гаврилюк дякує, що я його фанатка. Зараз вишлемо цю фоточку, щоб добити купальнику. І поки чекаю відповідь від одного, напишу іншому. Євгеній Дейдей. Це він нещодавно отримав поранення в АТО. Ну як поранення? Але в мене серце м'яке, і я йому підніму. Бойовий дух. Добре, що в нардепа все добре. Вишлем і йому фотографію на пляжі. Дейдей починає міні-розслідування і ставить занадто багато питань. Та щойно Сергій розуміє, що цей профіль фейковий, то одразу згадує, що він одружений. Да, фотки дуже круті. Жаль, що тебе немає в соцсетях. Там указано везде, що я женат, но якщо б було наоборот, встретились би. Зате фото в купальнику не дає спокою Мосийчуку. І ще до кінця сесії нардеп вже пропонує нам роботу. Ви хочете працювати юристом? Ви пропонуєте мені роботу? Я ще нічого не вмію. Люди мають вчитися. Це ж треба. Молодим у нас кругом дорога. Схоже, наступний етап – зустріч. А от Береза радиться з колегою Тетеруком і все ж не піддається. І навіть наша тяжка артилерія не косить українського комбата. До кінця сесії відписався і наш козак. Отже, підіб'єм підсумки. Майже знайшла роботу, як то кажуть, практично закадрила потенційного папіка. І це всього лиш за день. Попереписувалася б з ним тиждень, і все б склалось якнайкраще. Однак я не така. Ну а завдяки куничці, робочий день багатьох депутатів пройшов недаремно. Спросилів відпочиває. Українські чиновники, мабуть, проходили курси у чиновників російських на тему, як правильно догодити президентові. Пофарбовані бордюри, засипані щебнем ями в асфальті та розвішані де треба і де не треба прапори – це все квіточки. А ягідки вам покаже наша Свєта Блобода. За поребриком показують майстер-клас для українських чиновників, як достойно зустрічати гаранта. І сміх, і гріх. А ми з вами зустрінемося завтра о 19:00 на 2+2. Не сумуйте! Владимир Путин – редкостный эстет. Он любит все красивое. И чем больше он путешествует матушкой, тем красивее она становится. Народ очень любит радовать своего президента, поэтому за считанные дни разруха превращается в прекрасное. В преддверии губернаторских выборов Владимир Путин решил посетить село Тунош на Ярославской области. Возможный приезд главнокомандующего стимулирует российскую глубинку по-быстрому подниматься с колен. В Тунышне возобновили строительство школы. Новый корпус школы в Тунышне отстроили, вдумайтесь, всего лишь за 3 дня. Наверняка отстроили качественно и надежно. За 3 дня, так сказать, на века. Также в деревне в очень сжатые сроки появился новый асфальт и газон. И достроился мост. Правда, Путин так и не приехал и не осветил своим реформаторским взглядом возрожденную Тунышну. Поэтому разруха тут же вернулась. Но отстроить село за 3 дня – это цветочек.
Есть в России и такие нанотехнологии, которые позволяют подготовиться к приезду Путина всего за один день. Тем более, что ремонт не для России. Вот новое изобретение русских инженеров. С помощью этого чудо-метода строят не только дома, но и целые улицы. В таких домах живут, видимо, те россияне, которые и составляют 85% поддержки великого Пу. Это самый яркий сигнал того, что наступает период стабилизации. Кроме домов, таким же макаром ремонтируют и дороги. Их покрывают свежим слоем краски. Также применяют новую российскую разработку – распрыскиваемый газон. Все это для того, чтобы Владимир Владимирович не усомнился в эффективности своего правления, процветании и могуществе России-матушки.